Всім добрий день. Великі молодці, що виходите на такий семінар, я вам скажу. Тому що від росту знань, які ростуть, і доходять. Можливо, або трафік, ну, повірно, і ціни. От. Я буду розказувати щось трохи практичне. Зараз, що теорії тут буде, напевне, мало. Ми розвиваємо спільноту тематично, вона там на зелену тему, от, екологічну тематику. От, і ми відповідно набуваємо шишки, ми залучаємо цих людей, які тут виступають так само, для того, щоб вони нам допомагали розвивати цю саму спільноту. От, ми втрачаємо, ми знаходимо, тобто, і зараз я поділюся з вами тим невеличким досвідом там, який ми набули за цей період, що ми там майже рік її розвиваємо. Значить, перше, є таке одне питання, саме головне, коли значить, починаєш якусь тематичну спільноту, значить, заводити. У нас тематична спільнота, як цей чоловік говорив, значить, спочатку ми створюємо аудиторію, контент, нормальну, якісну, нормальну аудиторію, нічого їм не продаємо. А потім ми знаходимо компанії, яким допомагаємо просувати їхні товари і послуги. От, тобто ми таким шляхом пішли. Довгим, дорогим, нудним і практично непродажним на початках. Але воно теж своє дає, якщо працювати. Значить, виникає вибір, тобто робити щось своє чи копіювати щось чуже. Ну, все починається у нас просто. Тобто будемо ми тут реальними людьми, значить, ми копіюємо чуже. Але насправді, навіть якщо скопіюють дві людини одно і те ж, то з часом воно все одно стане своє. І так само сталося у нас, коли ми взяли декілька, значить, проєктів зелених, там, екологічних, які там є, в зарубіжних, значить, сайтах, ну, виробляємо, так. То рано чи пізно ми зрозуміли, що у нас тут аудиторія своя, наша, рідна, і вона трошки буде давати інший результат. І зараз у нас вийшло трошки інший такий, значить, проєкт свій. На якій площадці виходить? Часто виникає питання. Тобто, що вибрати? Давайте, де? ВКонтакті, в Фейсбуку, в Однокласниках, чи може щось своє? От. Ну, ми вже розвивали не одну тематичну спільноту за життя, і так склалося, що в один момент ми зрозуміли, саме хороша тематична спільнота, якщо вона що, на своїй площадці. Чому? Тому що рано чи пізно може статися таке, що зранку ви просипаєтесь, а у вас вже тематичної спільноти нема. Ви пишете в адміністрацію великим богам, а вони кажуть, ви розумієте, ваша тематична спільнота не підходить по якимось там параметрам, по нашій, значить, по наших політиці, значить, да? І, тобто, виходить, що якийсь контроль з вами все одно є, а якщо ви пишете, щоб цей контроль належав вам, то ну, це дорожче, звичайно, і довше. Але ми працюємо на своїй площадці. Якщо вам цікаво, це є Лівстріт. Дружок, який допомагає створювати свою площадку, скажімо, тематичну. І там є свої недоліки, звичайно, там вливання йде програмістам, тому що рано чи пізно треба щось прокрутити, щось доробити, але якби, там є ваша політика. Вона допомагає вам розвиватися, управляти. На рахунок працювати. Ну, що я, моя позиція особиста. Можете ви працювати 16 годин на своєму спільноті? Можете працювати 3 години в день. У мене, наприклад, так стається. Я працюю приблизно 3 години в день, але не більше. В деякі моменти не виходить. В деякі виходить, що я можу попрацювати і 10 годин. От. Звичайно, що в мене є ще команда, тобто люди, яким я делегую деякі свої, скажімо, повноваження, але це треба робити. Кожен день. Або регулярно, крайній більш-менш. Тому що вас забудуть.
12 годин ви не пишіть свої спільноті і рахуйте, що вас вже забули. 3 дні ви не попишете. У вас точно вже просто нема, не існує взагалі на планеті. Чому? Тому що існує поняття таке як конкуренція. Можливо, є ніші, а вони є завжди, тому що в нас ще ринок дикий, яким би інтернет там не рахувався у нас. Але якщо ви починаєте якісно щось робити, от, то ну, ви все одно проб'єте дуже швидко. Рахунок однодумців. Ну, ми, наприклад, шукали однодумців досить активно в, так як Мирон вже сказав, витягуємо групи, аналіз. І так, значить, зелена тема, кому вона цікава? Наприклад, от хто може сказати, кому цікава зелена тема в світі? Ветеріанці. Ветеріанці? Є. Далі. Хіппі. Хіппі. Є. Далі. Всім дуже хороші. Ну, всім це не зробили проживання. Мамочки, так? Які вибір? Правильно. Велосипедист, абсолютно вірно. Хто ще? Біологам за освітою, ботанікам за освітою. Так, люди, які приверженці, да, природу. А? Зануди. Зануди, не чітко. Жителя мандрів. Мандрів. Екстремальний туризм. Боржами. Можна туди, можна щось задьомити там чуть-чуть, да. Розкажу ще. Ще є екологічне будівництво, є екопоселення, є анастасіївці, родові помістя, пішло-поїхало. Є, хто там ще, йога, опять же. І, тобто, мозговий штурм, ви сідаєте, але ліпше, коли у вас буде декілька. Ви заразіть своєю ідеєю, тому що спільнота – це вже не один. Не може бути один чоловік і спільнота. Це не той формат. Сідаєте і починаєте думати, мозговий штурм. Починаєте працювати в групах, качати інфу. Тобто на це йде при зльоті багато часу, коли ви пропрацьовуєте, а потім треба ще подумати, як охопити цих всіх людей. Тобто як їх опрацювати. Є люди, які просто хочуть втекти з міста. Опять же, ну це якщо моя аудиторія. У вас є така сама аудиторія, тобто треба просто сісти, зробити мозговий штурм і подумати. І знайти. Ці групи існують, їх багато. Вже все зроблено, все вже украдено до нас. Ну, просто треба з цим попрацювати. Далі що? Звідки брати контент? Ну, розкажу про цього дядька. Він був бізнес-тренер. От, вів тренінги про успіх. Тобто є там такі коучинги про успіх і так далі. Він їздив в Москві, нормально заробляв. Ну, жив людина взагалі був. І тут вдруг, коротше, щось з нього щопнуло в голові, як це стається, десь після 35. От, його потягнуло на природу. От, він написав бізнес-план, поняв, що, коротше, продуктів нормальних немає, що пора би вирощувати нормальні продукти. А чому він це став? Тому що він став молодим батьком. І дитини, як правило, стаються в такі випадки, але є дуже часто. Починаєш мозги включати. А що ж таке? У мене куча бабла, я успішний чоловік, а є якісь речі, на які я не можу впливати. Як це так може бути? Я купляю самі дорогі продукти в місті, а у мене в дитини якісь алергії. Як таке може бути? І тоді починається от така от штука, і він прийшов до висновку, що пора відкривати свою екологічну ферму, залучив інвесторів, вложив пару мільйонів доларів, відкрив теплиці під Москвою, заробляє нормальні бабки, тому що продає нормальні продукти, от, яких зараз практично немає. І так він став хто? Фермер. Що це є? Це є історія успіху. Історія успіху кого? Нашого чоловіка. Ось ж він. Він такий, як я, нічим не гірший, не ліпший. От, наш чоловік, правильно? В це люди люблять, в це люди вірять. Якщо ви будете розказувати історію успіху, або реальні якісь історії, живі, тобто натуральні, а не просто копіювати контент і бум вставити, копірувати, вставити, тоді ви будете мати свою аудиторію, ви її втримаєте все. Тому що люди що? Люди, оці американські посмішки з крадених фотографій стокових, надоїли всім. Да, їх хавають, якщо перемішку з нормальним контентом, їх хавають. Но якщо ви будете просто копіювати контент і вставляти, не буде толку. Рано чи пізно просто
ви будете та ж сама група, яка була всіх інших. Якщо ви почнете діставати нормальний цікавий контент, спілкуватися з такими людьми, я зараз покажу, як це відбувається далі, то тоді може статися. Коротше, от приклад, реально. У нас були. Знайшли статтю про одного чувака з Кубані, який зробив от себе на хаті, тому що йому не тягнули світло додому. Тепло. Ну коротше, не міг він потягнути до себе навіть стовби з електросеті. Міг. Він треба багато було заплатити. О, відкат нормальний дати. Будемо людьми, коротше. О. І що сталося? Він почав, коротше, включати музей, бувший воєнний, до речі. На що він інформацію зібрав, зліпив докупи, ну коротше, наш русський кулін. Ну не наш, не русський вже. Ми вже не наші, да, ми чужі. От були люди, стали, коротше, вороги, ну це таке, політичні ігри. Так от, дійшли ми цього чоловіка і кажемо, давайте зробимо з вами вебінар. Що таке вебінар? Та всі біля скайпа, коротше, ну, біля любого ноутбука, і ти вже маєш вебінар. Ми йому зібрали аудиторію в нашій спільноті, да? Тобто в групі, в контакті, зробили сообщество, сказали, буде оцей Ніколай у нас виступати. Ми про нього написали теж статтю, власне, все, він погодився, нормально. І ми зробили невеличку хвилю, ну це посещаємось десь. Ми проводили до того вебінари на екотеми, не було результату. Взяли одного живого чоловіка, до нас злетіло з кучі народу. Ми поняли, люди хочуть людей, людське лице, натурально живе. Вони не хочуть це все, тобто там, демагогії на тему, да? О, ну коротше, оце от працює. Тихо, щось я поламав. Щось? Ні. Так, на рахунок соцсетей, як працювати? Звісно, тут є спеці получше від мене, але просто я скажу, що ми на своїх значить, шишках наберемо. Є от скільки постів давати в день, да? Якого формату там і так далі. Це все у вас буде працювати, коли ви будете чуть-чуть експериментувати. Тобто візьміть і подивіться. От ми, наприклад, почали в кожний пост давати опитування. Причому це підказав Мирон. О, ви знаєтеся, ми упаковуємо хлопець. Але ми почали це робити у всіх наших групах соцсетях. Ну, тобто, ВКонтакті, в Однокласниках, клон, коротше, давати опитування. І хвиля пішла. Тобто люди почали. От люди сидять, от хавають, хавають, мовчають, мовчають. А коли ти їх провокуєш на те, щоб вони почали, нажми вже щось, зроби щось, да? Вони тоді починають і коментувати. І починає вже виражати свою думку. І тут починається якась така движуха, що у нас почали люди заводити в нашій спільноті свої блоги і писати свої статті, виражати свою думку. І їх уже не стримаєш. Вони вже і вночі пишуть, і вдень, коротше, і понеслась. А до того ми півроку довбали, щоб люди просто плюсик поставили. От, чому? Тому що деколи людям треба допомогти висловити свою думку. От у нас люди, вони так якось, от славяни, вони так построєні. Вони дуже люблять говорити, вони дуже люблять спілкування. А до них треба повернутися лицем. Тобто не просто качати в них інфу, а з ними почати якийсь діалог. От деколи щось дати негативне. От я деколи, ну, типу, я знав, що ця стаття, її не треба кидати в соцсеті. Вона стопудово, ну, не наша тематика. Тобто вона навпаки, скажімо так, категорично навпаки. Тобто про забруднення, там, про якісь одноразові там, речі. Але коли ти їх викидуєш, навіть такі статті заведомо непопулярні, люди поправляють. Вони кажуть, хлопці, ви напевно помилились, це помилка, це якби якраз забруднення навколишнє середовище. І тоді вони вже починають, так ви щось розбираєтесь в цьому, напишіть про це. І люди починають, о, да, точно, я ж розбираюсь в чомусь. Я напишу про це, і про це, можливо, хтось хоче знати більше. І таким чином повертається ситуація. Тобто вони вже не просто хавають, а вони вже створюють контент. А коли це вже виходить синергія,
Тобто ти вже не сидиш сутками і сам думаєш, де взяти контент, де його подати, як. Ти просто задаєш тон. Ти даєш красивий якісний контент, допустим, там як за 5 кроків, там 12 совєтів построїть академ. Там ще щось там, да? Ти задаєш темп, вони дивляться вже на якісні статті. І вже самі починають тягнутися, тобто вони вже в своїй статті стараються викласти класну фотографію, навіть стараються свою фотографію якусь вложити, вже не бояться. Тобто, але це, ну, це процес. Тобто, я розказую, що проходило на протязі майже 12 місяців. Розумієте? Тобто терпіння на це все треба, щоб воно зарухало, зажило. Ще одна інтересна річ. Нежадничати називається. Деколи люди бояться партнерства. Блін, я кажу, давай зробимо перепост друг другу. О, сидить звіряє. Блін, в тебе там 8 сердечок, а в мене? А в мене 58. Ні, ми з тобою партнерами не будемо. Та ти що, та буде весь такий, як ти. Тобі що до мене 12 років тут. Але є люди. А я роблю так. Я кажу, давай я тобі дам. А потім візьму. Вони, так ви взагалі не розуміють, як це так. В них, блін, тоді якийсь в мозку відбувається конфлікт версій. Як це ти, як це ти мені даш? Кажу, ну так, давай я, коротше, твій конкурс, от його конкурс конкретно. В нього конкурс семена поштою, правильно? Що це семена? Семена поштою відправляє, натуральні, він вибирає місцеві Сибірі, коротше, мужик. Насіння, просто насіння різних дерев, кущів, ну, коротше, правильну роботу робить. Тобто це не ГМО, натуральні семена, він збирає їх, шукає, коротше, іменно такі районовані сорти, які там в тому поселенні там з покоління в покоління вирощували. І от він таке насіння шукає, і потім їх продає через групу, у нього там група досить хороша, розкручена. От, а я йому кажу, слухай, дядько, давай, коротше, ми твій конкурс розпіаримо на всі наші спільноти, що в нас є. І на розсилку, у нас є 15 тисяч там людей, ми зафікачимо, що є розсилку. А він взагалі що це був? Давайте там. Давай, ми йому все зробили, а потім кажу, давай я просто буду в твою ленту кидати там статтю. З нашої спільноти, але тематично, суто по семінам, щоб ти навіть не думав, що ми щасливо будемо кидати, але просто з нашої спільноти одну там статтю, то він максимум погодився на одну статтю в день там, щоб це. І то з першого конкурсу, то він тільки конкурс закінчився, зразу нас з адміню повидаляв. Дуже боявся, щоб ми після конкурсу нічого туди не кидали. От, ну вже на другий конкурс він вже сам попросив нас, щоб ми з ним співпрацювали. Деколи треба людям піти на зустріч і дати їм трошки більше. Хоча я розумію, що він прокачав собі нашу аудиторію, тому що ми там дали доступ до нашої групи, він там це все прокачав, там нормально собі взяв. Але хай візьме. Нічого, не жадничати. Тобто деколи треба трошки подумати наперед. І таким чином ми отримуємо його аудиторію таким більш-менш навіть чесним шляхом. Тобто не просто там качаємо, да? Як ми там вміємо. От. Ну, деколи це все можна зробити за гроші, тобто проплатити. Можна, коротше, вручну там. Ну, є різні шляхи, це вже там. І за інструментарієм до маркетологів він вам розкаже. От, якщо не знаєте, підійдете, я вам підкажу, куди що. От. До речі, хороший сервіс попробували підкинути, але це більше для автономної спільноти. Оцей referer.ru про нього написав. Хтось там, Дівакер, чи хто там є, там, блог у нього. Персіо блог, так. От, він раз був написав, я до них звернувся, пацани з Дніпропетровська. Коротше, вони мені довго робили, бо він написав і заказами їх закидали. Коротше, вони мені місяць робили мені заказ, але зробили, і я потім подивився. Коротше, що вони роблять? Вони заходять на всі форуми. Я їм написав список статей цікавих, правда, то були дійсно цікаві статті. І вони по цих форумах тематичних розкидали, типу в коментарях, що а от я читав от всю штуку, що я знайшов, це от в цій статті. І ссылку на мою статтю. Але це була тематична ветка, все там про сонячні батареї, чи там про екодома і так далі. І я подивився по трафіку,
60 сил, от там, за 200 баксів чи 70 сил. Вони мені зробили, але я дивлюся, і з цих сил іде трафік. Я собі подумав, ну деколи можна тих 200 баксів потратити на таку штуку, якщо звідти йде. Тобто, ну, виходить, що мені тоді форму прийшлося шукати русський місць. Ну я не знаю, я не підготовлений в цьому ділі. А вони тільки цим і займаються. Тобто є люди, які спеціалізуються суто на якійсь штуці. В них є напрацювання. І проще їм дати зекономити свій час, так? От. Тобто, от це ще є метод залучення аудиторії. На рахунок аналітики. Треба, щоб вона дала. Це перше. Обов'язково. Тобто треба відслідковувати все, що відбувається. Чому? Тому що ти не будеш знати, що в тебе працює, якщо в тебе не буде аналітики. От. А ти повинен знати, що в тебе працює. Ти повинен знати, на які статті люди реагують трафіком, на які статті коментарі, на які статті. Ну, тобто, і таким чином тоді з кожним часом ти зможеш маніпулювати, перемішувати ці статті. Тобто в день можна кинути там 2-3 статті, які люди шукають, 2-3 статті, які люди просто хавають. І ще там, ну, то є, і таким чином, або там красиві картинки, це все в переміжку треба давати. Тобто інструментарій, він завжди однаковий. Любий, ну, то є, якщо ти походиш на такі семінари, то рано чи пізно ти будеш наталкуватись на то, що ти будеш весь інструментарій знати. Є SEO, контекстна реклама, CMM і емейлова ссылка. Ну, що тут, вища математика, що? От 4. Ну, в кожному є свої нюанси. Там. Є ВКонтакт, є Однокласники, є Фейсбук. Ну що? Ти третього не придумуєш. Ну вже, якщо і придумаю, то будемо знати. Вже якось до українського придумали всі. Що не будемо сидіти в Однокласниках, ВКонтакті, ти будеш своєї українською. Ну, так, теж варіант. Але все ж остальне буде там. І, тобто, інструментарій завжди буде один і той же. Але як ви з ним працюєте? От в чому суть. Якщо ви будете вивчати, а вивчати його можна тільки через аналітику. От я, наприклад, дивлюся, так, що в мене спрацювало, ВКонтакт в мене працює, так? Дивлюся на класники, хоча це період там один, от ЖЖ. Ми на свій ріст всі мені казали, ЖЖ, помийка, не лізь туди, забудь. Все. Но ми 2 місяці попрацювали ЖЖ і просто накачали там людей, зробили платний аккаунт. І потім просто почали кидати там статті. І все. Ми спочатку рейтинг цей прокачали трохи, потім мені той рейтинг зрізали. Зробили 2 дні народження. Там, знаєте, як роблять день народження, да? А в нас профіль дівчина. Ну і всі починають вітати, і рейтинг поставили. О, 2 дні народження зробили в тій дівчині, там через 3 місяці в розрив. Графік, коротше, злетів, все там, нормально. О, а потім той графік нам зрізали, але нічого, зато ми лишилися з трафіком. Тобто ЖЖ, ми все одно якимось 6%, але маємо аудиторію. А там теж люди, і вони — це інші люди, чим ВКонтакті, інші люди, чим в Однокласниках і так далі. Тобто, якщо ви широко, ну це важко, я скажу зразу. Якщо ви бачите, що ви не тянете, то ліпше тоді взяти, допустимо, найбільшу там ВКонтакт, коротше, і тягнути один ВКонтакт. Або Однокласники, там менша конкуренція, допустимо. Якщо ви там за Фейсбук, ну, наприклад, з Фейсбуком у нас там спорні питання, але теж от, трафік іде з переменним успіхом, да? Ну він іде теж. От, ну, якби тут хто які цілі прислідує. От. Ми отак працюємо. І нічого, трафік росте. Знаєте, один чоловік написав Цукерберг позвонить, я такий сайт. І там я знайшов дуже хорошу статтю про контент-ресурси, тематичні спільноти. Так от, він сказав, це американець, він там за пару мільйонів доларів продав свій тематичний ресурс спортивний. І він каже, ви не розумієте. От дивіться, коротше, групони там і ці всі діла, там, міні-маркети. Розумієте, їм треба продати. От, сьогодні вони виконують плані продаж, завтра вони виконують плані продаж, вони оце все скаче, коротше, і так далі. А тепер дивіться сюди. Контент-ресурс завжди ростучий трафік. А ростучий трафік це рано чи пізно. Ви дійдете до такого трафіку, що вам зіскавляться інвестори, вони вас його просто куплять і все. І це серйозно. Ви дивіться, що твориться. От,
казали трафік. Політика, танки, самоліти, кораблі, всі стріляють, зривають. Людей нема, продаж, реклами, нема нічого. А у нас трафік росте. Ми, правда, не політичні ресурси, але у нас взагалі нема нічого про це. Ні слова. Але трафік росте, незалежно від того, що відбувається в світі. І це мене найбільше радує в тематичних ресурсах. Ну, якщо ви будете ним займатися, понятно, так? Ну, монетизація, так? Да? А, всі пише все розказують, як ж? Заробляти. Гроші, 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 гроші. Знаєте, насправді, моя позиція така. Ну, можливо, вона вже склалася, тому що я вже якийсь час заробив, був дошки, так? Да? От, і не бігаю там, бо мені треба там сухліво купити, так? Але просто я цю позицію дотримався, навіть коли в мене не було грошей. Дуже важливо жити тим, що ти робиш. Це дуже важливий момент. Тоді тобі не прийдеться роздвоюватися. Ну, тому що насправді, коли ти ходиш на роботу, так? На роботу, і робиш бувало, а додому приходиш, і ти там тато, да? То ти вже роздвоюєшся. А якщо ти живеш і робиш то, чим ти живеш, і воно тобі приносить задоволення, от, ну це да, знайти себе трошки важко, але постарайтесь знайти себе. Тобто, якщо вже ви беретесь за тематичну спільноту, то вона повинна бути у вас отут, а не тут. Бо це тренд, типа, зараз ми впрыгнемо на волну, коротше, знімемо кеш. Ну це теж тема, можна і так, це теж стратегія. Але просто, ну, якщо у вас це вийде, да? От. Якщо в мене якісь невдачі, вони мене не трогають. Хоча, да, хотілося б, знаєте, я дуже хочу, щоб перепригнути там посіщаємось, тобто, якщо в мене зараз 1500 в сутки, дуже б хотілося мати 15 тисяч в сутки, а ще мені вже 150 тисяч в сутки посіщаємось, так? Да? Але я собі думаю, так, це мене бре, це моя тема, вона мені подобається. І навіть якщо там буде, впаде посіщаємось в 10 раз, я все одно буду це робити, тому що воно мене бре. Я хочу це робити, я вважаю, що це якраз то, що треба робити. Якби, от. І коли ви будете так жити, тоді питання монетизації у вас трошки поміняється. Ми дорого продаємо нашу рекламу. Ми коли кажемо ціну, ну, типа, 500 баксів. Вони кажуть, о, ти, о. А що у вас там, типа, які у вас там посіщають? Я кажу, а ти не дивись на посіщають. Подивись на якість нашої аудиторії. Ми зібрали цільову аудиторію, і вона стоїть дорого. Хочеш, іди роби конкурс в Фейсбуку. Туди збіжиться халявщиків 150 штук. Вони розкатають тебе на твої подарки, чи там, що ти там зібрав, так? От, тому що як у нас конкурси відбуваються? Брат, нажми лайк, нажми, в мене там, коротше, гори. Всі провайтили, тому що пацану треба помогти. Правильно? Правильно. Ну так відбувається чи ні? Так всі конкурси виїжджуються. І все, він зняв і забув, і пішов на слідуючий конкурс. А що в тебе за спільнота? Та йому глибоко. Він виграв свою бутилку. Ми теж розігрували конкурс. Пройшло 3 місяці, і тої аудиторії вже в нас не було. Тому що це не то. І ми поняли, не то. Ми живемо ідеєю. Наша тема – це є та, що отут. Якщо ці люди розділяють наші думки, тоді вони наші. А якщо вони прибігли за бутилкою, тому що ми там класну бутилочку продавали для вони, да? Чи там ще якусь тему, то тоді це не наша тема, він не наш. От. І таким чином, ну, по поводу монетизації. Що там? Цільовий трафік в ціні. Я вже сказав, да? Тобто якісний цільовий трафік, і ви будете завжди мати гроші. Рано чи пізно. Ну так, поставте СЕОСа, він прозвонить більший список контактів, да? Ну, в нашому випадку, давайте розовий штурм зробимо, да? Зелена тема. Кому ми можемо запропонувати продажу нашого трафіку, чи там наших, ну, реклами? Кому? Сонячні батареї. О, виробники сонячних батарей. Дзвонимо і кажуть, слушай, хлопці, ви
пише про вас статтю. Все. Є варіант? Є. Хто ще? Тесла Моторс. Пожалуйста. Або електромобіль. Всі, хто виробляє старі електромобілі, ми можемо продавати їм свою свій трафік. Правильно? Хто ще? А? Ровери. Будь ласка. Чи там здоровий спосіб життя? Будь ласка. Вони можуть бути взагалі нашими спонсорами постійно, правильно? Якщо ми будемо. А це є лавка-лавка. Вони в Москві продають нормальні продукти. О. Правда, в них продукти коштують там в раз 20 дорожче, ніж. І вони роблять семінари для екологічно чистих фермерів середньої подачі. От ми їм робили рекламу. Ну це не, у нас зараз не саме ціль продажа реклами, о, тому ми якби, люди збігаються якось на самий кінець. От ще один момент, дуже важливий. Був такий чоловік Арістотеля Анасіс. Він був мультимільярдер, зараз у нього дочка їздить по світі, займається благодійністю і роздає всі ті гроші, що він заробив за своє життя. От, він торгував кораблями, грецький судовладелець. Так от, він говорив ще так. Робіть якісний продукт. Не треба, коротше, халяви. Робіть нормально. Ви ж можете нормально, правильно? Ні, ну, у нас не привидло взагалі нормально працювати, але я просто говорю вам. Якщо ви хочете тематичну спільноту, то робіть якісний продукт. І гроші прийдуть самі собою. Це моя позиція, я теж так вважаю. І того я стараюсь так само робити. От. От тут є цегла, це ми розбирали екодом строїв. Ми реально строїмо екодом, екопечка, все у нас еко. І от коли ми розібрали ту печку їхню, наша цегла розсипається. Ну, вона там постояла 40 років. І все, бука сипиться. А ця цегла вже совєтська, але ще з тими лейбами. Знаєте, раніше колись фамілії ставили свої виробники там. І ця цегла постояла там 47-го року, і вона не сипеться. От, то є якісно. Колись робили якісно. І воно стоїть. Розумієте, зараз такий світ от, одноразових товарів. Все якісь одноразові. От, то є, от сьогодні типу, телефон купив, там, хай це буде 5-й айфон, да? Але це вже не тема, тому що якийсь є там вже айфон. 5S, чи як він називається? О, 5C. Все, це вже барахло на мусорку. Тому що в нас все одноразове. І так само якось так виходить, чому що ми стаємо одноразовими. Тобто ми робимо все якось одноразово. І оцей ринок інтернет, він якийсь такий теж. От сьогодні тема там Facebook, да? А завтра, а, це вже не тема. У нас був один парень, він розробляв якусь примочку для ВКонтакта, щоб там друзі додавалися. Ну, взагалі 13 років. Він з чистого листа сприймає це життя. Тобто, може, якісь старики, виходить, мама не дала ці італійці. О! Люди і всі якось гоняться за трендом. Тобто, все, грубони, давайте себе скидом. Тільки вперлися в ринок, що все, росту вже немає. Цієї геометричної прогресії нема, все, інвестори гроші не дають, розбіжалися. Слідуючий треш. Шукаємо якась слідуюча тема, да? Кеш зняли, слідуючий. Тобто можна і так жити, це теж стратегія. Шукайте тоді тренди і качайте бабло, якщо у вас гроші нема, да? Це зараз дикий ринок, зараз можна качати. Але можна робити і товари, які можна буде показати і своїм внукам. Тобто продукт, так? От. Ну, зараз ми робимо, наприклад, такі речі. Тобто ми хочемо робити якісні речі, які будуть цінні там і далі. Тобто не одноразові, а багаторазові довгосрочні. От. Ну, тобто є дві стратегії вам вибирати. Ну все, у мене все. Якщо є якісь питання, то задавайте. Скажіть, а як у вас відбувався процес вибору мови вашої спільноти на першому етапі? Класне питання. Ми поставили пункт три мови.
Серйозно, бо постав, ви теж видумовуєте. Я ж не так? А ти думаєте? Ні, я поясню, коротше, Лівстріт — це движок, який дає можливість там такі це. Ми теж сиділи і думали, як зробити, то есть, по-хитрому, тому що хочеться накрити весь СНГ ринок. От. І ну, тоді ще не було цих всіх нюансів, це було рік назад. Навіть більше. Бо ідея вона довше розвиваючись, чим вже сам того. От ми зробили англійську, українську, російську і білоруську. От, ми почали працювати, от, і в якийсь момент ми зрозуміли, що навіть технічно роботи починають спамити. Тобто вони хочуть, щоб якщо в тебе 4 мови, то на всіх 4, щоб в тебе був різний контент. Якщо він одинаковий, вони починають тебе помилки тобі, коротше, і все. Ну, в общем, ми в Google в трафіку взагалі були, ну, без трафіку, кажу. Тобто у нас з пошуку трафіку майже не було. Ні з Яндекса, ні з Гугла нас ніхто не бачив. У нас вже було 500 в сутки, а нас ще пошукові системи не бачили. Зараз тільки почало щось там трохи. Бо молодий домен, так само це теж нюанс, що ліпше купити там 7-річний домен, але треба ще знати його історію. Болезні. Бо теж таке можна купити, що вам не є. От. І це. І молодий домен ми його почали просувати, просувати, і ми зрозуміли, ми відказалися від мови. У нас зараз російська і все. Просто відмовилися. Ні, і у нас є люди, і ми їм сказали, хочете писати, допустимо, українську, пишіть. І все, ми їм там написали пару статей на українській спільні. Коментують українську. Ще. Тут просто всі під кінець прийшли, то Ларіна за всі. Добре, якщо немає питань, давайте подякуємо пану Максиму.